Голова Комітету з питань промислової політики і підприємництва Віктор Галасюк. Будь ласка, пане Вікторе. Шановні колеги, шановна пані головуюча, три ключових питання. Перше – звернення численні від українських підприємців щодо того, що на них здійснюється тиск через перевірки в сфері праці. Ці перевірки є драконівськими, необґрунтованими. Тому Комітет промполітики і підприємництва підтримує ініціативу українських підприємців невідкладно на цьому тижні розглянути комплекс 4 законопроекти – 5711, 6489, 7326, 8277, які дозволять зняти цей штучний тиск з українських підприємців. Державний нагляд і контроль мають бути, але не має бути штучного тиску і здирництва з українських виробників і підприємців. Це перше. Друге. Я звертаюсь принагідно до першого віце-прем'єра Степана Івановича Кубіва. Мені надійшло офіційне звернення, надійшло від асоціації «Укртрубопром», в якому повідомляється, що «Укрзалізниця» веде перемовини про закупівлі китайських коліс і вісей для залізничного транспорту. Якщо це так, я прошу, по-перше, перевірити, тому що, якщо це так, це є неприпустимо, і ми виступаємо категорично проти такого. Друге, якщо це не так, то спростуйте, будь ласка, тому що, по-перше, ці китайські колеса, за даними виробників, технічних експертів, вони є ненадійними, небезпечними. А по-друге, коли купувати в Китаї чи в будь-якій іншій країні продукцію, яку виробляють українські промисловці, це значить красти робочі місця українців, це значить красти інвестиції, красти розвиток України і робити українців заробітчанами і вимушеними емігрантами. Тому категорично проти такої політики виступаємо, вимагаємо негайної реакції уряду, беремо це питання на парламентський контроль. І третє, низка пріоритетних законопроєктів, які підготовлені комітетами, суміжними комітетами, потребують розгляду і прийняття рішення в залі. Тому я прошу на наступ... 30 секунд завершити. Будь ласка. Тиждень провести день промислового розвитку і розглянути такі ключові ініціативи для залучення інвестицій, створення нових робочих місць. Законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, стратегічний для промисловості і підприємців, 6671-д. Законопроекти про індустріальні парки, які дозволять Україну зробити промислово потужною. Законопроект «Купуй українське, плати українцям», який дасть роботу і гідну заробітну платню українцям в Україні. Дякую.